клієнті живуть у тривозі. Здається, ось-ось обірветься остання ниточка спокою, і тримати себе в руках стане неможливо. У той момент, коли руки опускаються, постійний стрес стає звичним станом, потрібно діяти. Зробити запобіжні кроки, які не дозволять вашому внутрішньому світу зруйнуватися. Для кожного рятувальний жилет у цей час свій. Ми запитали у дніпрян, як вони відволікаються від поганих думок та що допомагає їм протидіяти паніці. Жити здесь і сейчас. Наслаждатися кожною минутою. Цінити кожне мгновення. Любити наших рідних і близьких. Помагати людям. Творити. Просто жити. Несмотря ні на що. І знати, що победа обов'язково буде за нами. Аби відволіктися від перегляду новин, в хід пішли всі справи, на які раніше не вистачало часу. Допомагають справи, пов'язані з дрібною моторикою, вишивання, плетіння бісером, в'язання, малювання та тому подібне. Також, аби розвантажити мозок, важливі прогулянки на свіжому повітрі та заняття спортом. Як-не-як, але на вулиці все ж таки весна. Відомо про війну, найкраще відволікатися мені допомагає саме навчання, тобто домашні завдання з університету, бо коли тобі треба про щось написати, про щось прочитати або щось вивчити, тоді мозок повністю переключається і концентрується на одній єдиній задачі. А от фільми там чи серіали, наприклад, вони погано справляються з завданням відволікти, особисто для мене. Відволіктися від страшних новин про війну мені допомагають книжки. Останнім часом я дійсно помітила, що стала читати набагато більше. Також я переглядаю різноманітні цікаві, корисні відеоуроки, які раніше відкладала на потім. Окрім того, допомагають відволіктися прогулянки зі своєю собакою. В це непросте время мені музика допомагає відвлечься. Занять себя, быть в хорошем расположении духа. Я там должен состояться международный конкурс саксофонистов. Я готовлюсь к нему и верю, что в скором времени мы будем слушать прекрасную музыку, а не звуки взрывов. От войны меня больше всего отвлекает, наверное, сон и думать о том, что будет все хорошо, и наши военные смогут. Від війни мене відволікають мої близькі люди. Мені дуже пощастило, що зараз я вдома з рідними людьми. Всі наші емоції, хороші, погані, ми ділимо на всіх, і нам стає всім легше. Також я стараюсь читати не тільки погані новини, але й хороші, яких у нас немало, і фокусуватися саме на них. Не можуть не допомагати і не розвантажувати мозок звичайні буденні речі, такі як прибирання або готування їжі.